Внутрішньо переміщеним підприємствам у Тернопільській і Закарпатській областях допомагатимуть адаптуватися до роботи місцевої бізнес-спільноти. Таку проектну діяльність запустили центри «Дія бізнес» Тернополя та Ужгорода. Ця активність, вона протидіє логічним продовженням тієї діяльності, яка велася у центрах «Дія бізнес» Тернополі та Ужгороді. Тому на сьогодні ми вже маємо певні досягнення від попередньої діяльності, оскільки центри у Тернополі та Ужгороді не зупиняли свою роботу та відновили свою діяльність зразу ж, оскільки це було можливо після початку повномасштабної війни. За час військового стану стало те, що «Дія бізнес» став таким координаційним хабом для всіх. Тобто ми стали поєднувати, допомагати як бізнесу, стали таким допомогою між владою. Тобто ми зрозуміли, що бізнесу не вистачає все ж таки спілкування з владою, і влада сьогодні готова також допомагати і йти на розмови. У рамках проєкту переміщеним підприємствам надаватимуть постійні консультації, освітні програми з розвитку бізнесу, започаткування та ведення власної справи. Крім цього, організовуватимуть курси, тренінги для представників креативного сектору. Все це задля того, аби допомогти підприємцям адаптуватися до нового бізнес-середовища. І ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні забрати важливі для економіки підприємства на безпечну територію для того, щоб, знаєте, після того, як ми порадіємо перемозі, успіхам, і десь ми тоді, можливо, звернемо і побачимо, яка титанічна робота проводилася і проводиться для того, щоб підтримати економіку, підтримати, дати можливість тим успіхам на фронті розвиватися, щоб забезпечити і якісним спецодягом, і якісним харчуванням, і допомогти людям, які втратили свої домівки чи свій бізнес, і просто усталений стиль життя на територіях, які зазнали пошкоджень внаслідок агресії, і допомогти їм знайти себе. Такий час, в якому зараз перебуває економіка країни, тому дуже важливим є саме налагодження комунікації і рахованих підприємств, так, і внутрішньопереміщених осіб, адже після того, скажімо, психологічного шоку, який була наша країна і наші громадяни, і підприємці в перші місяці відкритої війни, так, дуже важливо після нього було знайти такі механізми, засоби, дати можливість саме підприємцям реалізувати свої ідеї вже на тилових територіях. Як вже було сказано, 55 підприємств релоковано, ще 5 у дорозі. Також багато підприємств релокуються поза межами проекту урядового, зважаючи на зв'язки, бізнес-зв'язки, які теж перебувають у полі зору нашого. Тернопільщина поповнилася такими галузями машинобудування, металообробка, які не дуже характерними були для Тернопільщини. Багато підприємств швейного виробництва, які у тому числі допомагають Збройним силам України. Організатори проєкту упродовж 6 місяців планують надати більше 300 консультацій для переселенців, а ще підтримати 150 представників внутрішньопереміщеного бізнесу та тих підприємців, які тільки планують переїхати в нашу область.